Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я, її ведуча Ольга Добреля. Мелодійна пісня, в яку вклала душу. Декілька днів тому рівненська співачка Катя Качановська презентувала свою нову пісню «Ой, хай скажуть мені люди». Деталі про прем'єру почуємо просто зараз. Силою талану і зісталися болем, крапельки розсвітаю в переміжку з болем. Про це слова я не думала ніколи, та краще я помру, чим буду у неволі. Боляче дивитись на зруйновані міста, у своє майбутнє напишу усім листа, щоб краще дивились у сусіда зіниці, бо тільки в очах ти побачиш різниці. Скажуть мені люди, як дивна по мені вроди, як там камінь стоїть і світ навколо мовчить. Доброго вечора, Катя. Доброго вечора. Рада бачити вас в нашій студії і вітаю з прем'єрою. Дякую дуже. Мені теж приємно сьогодні бути поруч з вами. Моя надія, у нас буде гарна розмова. Звичайно. Як відреагували, розповідайте, слухачі? Що говорили, що писали? Ну, насправді, взагалі, підтримка людей на всі мої пісні, вона неймовірна. І, напевно, якби не вона, то я б нічого і не створювала. Дуже приємно читати в коментарях слова, що пробирає до мурашок. Тому що, напевно, це і було певною моєю ціллю. Зараз такий час, багато людей вже звикло до війни, хтось взагалі забув про неї. І ця пісня, певно, таке нагадування для всіх і для мене в першу чергу про те, що насправді відбувається навколо. І я рада, що в мене вийшло зробити так, аби люди відчули, про що саме я писала, і передати в пісні ці емоції. А довго ви її створювали? Як взагалі ідея зародилася, ці всі секретики? Це насправді так дивно, ця пісня народилася ще в липні. Я в червні випустила «Тихо». Тобто майже там рік тому, і буквально там через місяць, можливо, два, я написала шматочок пісні «Хай скажуть мені люди». Це вже моя схема, у мене десь народжується в голові приспів, і потім я це все дописую. І, ну, напевно, все відбувається в свій час, дуже довго якось я не могла її доробити. Там створити повноцінну музику, так, як я її чую в своїй голові. І ось нарешті її змогли всі почути. От вам важче до пісень складати все-таки текст чи музику? Чи це якось паралельно відбувається, коли вже знаєш, як має це прозвучати? В мене все народжується одночасно. В моїй голові одразу все з'являється. Просто для того, аби створити повноцінну пісню, треба приділити дійсно багато часу, аби ви в своїх наушниках чули гарний продукт. І я намагаюся робити так, аби подобалось не тільки мені, а й всім іншим. А от оці особливі такі, як на мене, українські мотиви, які я чула в цій пісні, чому обрали саме їх? Це спеціально обрано як підсилення того, що це все-таки українська пісня, чи є якась інша загадка? Не було такого мотиву в мене, просто от я якось ходила по дому, в мене з'явився цей текст, ця мелодія, і воно якось саме по собі. Створення пісні для мене – це якийсь магічний процес, я інколи слухаю, думаю, клас. Навіть не свої пісні, а взагалі інших виконавців, я думаю, як можна було так гарно написати, як люди це створюють. І так само, коли в мене щось виходить, я радію, воно, мені здається, коли від душі, ти не думаєш, а як мені зробити краще, а як, от щоб точно відчули. Воно народжується саме по собі, і я справді радію, що люди відчувають це. От ви згадували про інших виконавців. А що є у вашому плейлисті, щоб ви порадили нашим глядачам послухати? Ну, насправді, від недавна мій плейлист складається з реально там з нових українських пісень, дуже багато класних нових виконавців. Мені подобається, що зараз робить Джері Хейл, Альона Альона. Мені дуже подобається, як пише Кола. До речі, коли випустили «Тихо», нас часто плутали. Типу такі, так, це, ну, прикольно, знаєте. Мені подобається і музика. Думаю, о, якщо люди так можуть десь нас порівняти, мені таке порівняння до вподоби. Справді, зараз відкриваєш підбірку нових українських пісень, і там дуже багато якісного контенту.
Тому головне бажання, коли люди там не можуть відмовитись від російськомовного контенту, це просто значить, для них немає для цього ресурсу. І для мене це не зрозуміло, тому що реально стільки нових артистів, стільки класних пісень, ти слухаєш і просто насолоджуєшся і думаєш, клас, ну реально дуже якісно. Я радію за те, як зараз розвивається українська музика. Ну, дуже багато хто із молодих виконавців просувають себе саме через, там, наприклад, платформу TikTok. І, зокрема, ваша ж пісня «Тихо» теж, там я спеціально підраховувала 13 тисяч відео. Ого. На даний момент вже є, так. Менім заснути вночі, а прокинути ще тихо, є би нас усіх, у минуло лихо, щоб так спокійно стало на душі. Давай посидимо мовчки, будь ласка, не кричи. Як взагалі ставитись до просування уже через сучасні платформи? Тому що раніше це от була більш по класиці, так би мовити. Насправді дуже позитивно ставлюся, тому що якщо брати от виконавців, які не мають там великої команди, от в мене не було команди, та і зараз як розібратися її немає. Просто є люди, які допомагають, підтримують, і я кажу, це мій dream team, і я дуже вдячна, що ми разом співпрацюємо. Це дуже класна можливість заявити про себе, поділитися своєю музикою і знайти своїх слухачів. Реально, тому що як ви кажете, раніше по класиці для цього реально треба був дуже великий ресурс, команда, знайомства, там можливості, великі кошти, аби тебе почули. А завдяки ось таким платформам ти можеш просто поділитися тим, що ти робиш, і як на мене, це дуже круто. Я дуже радію, що в нас є така можливість, і я насправді дуже багато треків навіть свій плейлист знаходила так само. Ти листаєш такі, о, класна пісня, додам собі. Ну, у вашому TikTok є відео не лише про ваші пісні, я бачила, що є і розважальні. Одне із них було про накручування себе. В плані накрутіть себе, дівчата, я спеціаліст першого класу. Якби я була бігудями, я би була в топі продаж, мене б купляли всі. Я могла би накрутити любі коси, навіть якщо в тебе їх на голові немає. Що ви пам'ятаєте, так? І от мені цікаво, чи легко піддаєтесь цій самокритиці? І коли читаєте, наприклад, якийсь коментар, який ну от не зовсім би хотілося би бачити, хоча б ось як впливає це на вас? Насправді я дуже адекватно до цього відношуся, тому що я завжди думаю про те, що людина, по-перше, подивилась моє відео, по-друге, приділила цьому час. Що вона вже написала? Це вже абсолютний вибір. Я дуже просто до цього відношусь, але це, ну, скоріш за все, прийшло з віком. Можливо, в більш підлітковому віці я була б більш обережна до цього. Можливо, навіть і не знімала б такі відео. От буквально вчора. Вчора чи позавчора, не точно не згадаю. Я зняла ще одне відео, теж розважального характеру. Ось воно зібрало мільйон. Зрозуміло, що з такою кількістю переглядів і коментарі абсолютно різні. Якісь позитивні, хтось сміється, комусь не подобається. Я до цього відношусь нормально, тому що критика і хейт завжди був і будуть. Головне те, як ти до нього відносишся. Коли ти впевнений в тому, що ти робиш щось хороше. І ти розумієш, що за цим стоїть, що ти мав на увазі під тим чи іншим відео, ти і відносишся абсолютно адекватно до будь-яких коментарів. Ну, це просто, розумієте, пісні – це все-таки ваше дітище. Так. І от, як на мене, трохи образливо, коли то на них щось кажуть не зовсім приємно. Ну, воно, напевно, зачіпає, але я намагаюся писати те, що в мене на душі, і реально, я, можливо, так мене оминуло. Я не бачила негативних коментарів до своїх пісень, так просто склалось, і я ж була здивована. Тому що, випускаючи пісні на досить широку аудиторію, ти готовий до цього. Ти розумієш прекрасно, що в кожного різний музичний смак, всі люблять різну музику, комусь, можливо, просто я не подобаюся як особистість, і це теж ок. Але реально якось так вийшло, що всі коментарі позитивні, і мені від цього так тепло на душі, тому що я розумію, що мені за мою музику не соромно зовсім. Я пишу її щиро, вона подобається мені, і я рада, що люди відчувають те саме.
Ну, ви у своїх соцмережах показуєте різні частинки життя, от, зокрема, і б'ючі частина. Як взагалі ставитись до цього процесу? Подобається вам готуватися до концертів? Бо такі виконавці зі стажем вже сприймаються, знаєте, як «Ой, знову там треба». Ні, чесно, я просто фарбуюся в кожен день, збираюся. Для мене це приємний процес. Звісно, коли ти дуже завантажений, багато роботи, якась велика кількість концертів, ти справді втомлюєшся. І ти думаєш, ну, чому не можна одразу так прокинутись? Але загалом для мене це приємний процес, особливо, коли ти там багато мав зйомок якихось, і після того ти доглядаєш за собою. Мені це до вподоби. Тому що ти приділяєш час собі, можеш залишитись наодинці, а такий час, я думаю, зараз у кожного на вагу золота, просто побути наодинці собою. Тому мені до вподоби. Я люблю одягатися, фарбуватися. Мені подобається. Я дивлюсь на відображення в дзеркалі, отримую позитивний настрій і такі самі передаю людям через свої сторіс. Справжня дівчинка, так? Та. А от, на вашу думку, як зовнішність впливає на кар'єру? Тому що зрозуміло, що кому, як не вам, фіналістів «Голос діти», говорити про те, що все-таки часом роблять вибір от саме по такому критерію. Насправді, в моєму житті, просто на мою думку, в мене немає критерію прям зовнішності в спілкуванні з людьми, я маю на увазі. Тобто для мене важливо, яка особистість сама по собі. І мені подобається, що зараз теж оця така межа і рамки того, як має виглядати артист, вони стараються, можна більш бути собою. Тобто я дивлюсь там записи з концертів, і інколи для мене прям дивина. Тому що ну, я з дитинства співаю, там завжди ми брали якісь гарні сукні, там зачіски робили. І зараз легше до цього ставляться. Мені насправді це подобається. Просто я думаю, що кожен має робити так, як йому комфортно. Кожен артист, кожен співак, він має щось всередині себе, що хоче транслювати для слухачів, глядачів. І головне, аби його образ повністю сходився з тим, що він транслює. Тому що тоді ти відчуваєш, що це по-справжньому. А коли цей образ повністю дисонує з тим, що робить артист, то цю фальш буде відчутно. Мені до вподоби, що кожен робить так, яким він є в житті. Мені здається, ця частинка тих істин, які вам передав дідусь в одному із інтерв'ю, ви згадували про те, що саме він вас навчив співати, і я знаю, що ви йому присвятили пісню. Мені важна мить побачити знову, так тихо, так завести розмову. І ні, не кажи мені, що вже пізно, давай заспіваємо ще одну пісню. І от мені цікаво, хто ще у вашому житті є от тими людьми, до яких ви приходите за порадою або за підтримкою? Так, дідусь – це дуже важлива для мене людина була. І насправді, напевно, все, що я роблю, я так піднімаю очі догори, і я дуже вірю в те, що він дивиться. І він радіє тому, що зараз відбувається. Впевнена в тому, що він чув цю пісню. І це, напевно, найважча пісня в моєму житті. Мені дуже важко її співати на концертах. Я завжди намагаюся десь знайти одну точку і дивитися тільки туди, аби не плакати. Але він, він передав мені якось ці відчуття, і я реально думаю, що він завжди поруч зі мною. У мене мама, яка підтримувала мене з дитинства, і я дуже вдячна їй, що вона ніколи не намагалася мене зламати і там сказати, що співак – це не професія, а чи точно вийде, тому що я знаю дуже багато таких історій. Я дуже їй вдячна. Це людина, з якою я можу поділитися. Дякувати Богу, в мене є гарні друзі, яким там так само я можу подзвонити просто посеред ночі і сказати «Доброго вечора, терміново треба порадити». До речі,
речі, так відбувається в мене з Дорою. Це моя колега, краща подруга. Коли я пишу якісь демки, а це дуже часто відбувається вночі, якісь там шматочки, я реально скидаю там посеред ночі. І дуже класно, що вона от одразу прокидається і слухає їх. Якщо вона це буде дивитися, я наперед їй дуже вдячна. Це дуже цінно. А от яку фразу вам казав дідусь от в стилі, наприклад, «Катя обов'язково»? Там, от що він обов'язково, робить. Якщо він, до речі, теж писав вірші, і я ще була дуже маленька, і він мені завжди казав: якщо прийшла муза, незалежно від того, коли би це відбулось, прокидайся і записуй, тому що ти забудеш. І я так і роблю. І це реально працює, тому що я інколи зранку прокидаюся, я пам'ятаю, що я щось записала, але що саме, я не пам'ятаю. Я думаю, Боже, дідусь, дякую тобі. Це дуже працююча порада. То він вас навчив і співати, і грати? Ні, дідусь в мене тільки співав, і він завжди з дитинства всі якісь родинні свята, ми разом співали пісень, він мене вчив. Грати я вже вчилась в музичній школі, я, до речі, ще граю на акордеоні, але це секретна інформація, це було дуже давно. Ну, я знаю також, що ви є учасниці тріо та нота, і там є музичні такі інструменти. Чи не пробували у тріо теж якось використовувати цей свій талант? Насправді в нас Дора, до речі, про яку ми говорили, вона грає з нами. Там ще Андрій Леончик, він дуже талановитий вокаліст. Я співаю і саксофон. Вона дуже професійно грає. Я не хочу конкурувати. У мене виходить добре співати. І от разом ми робимо дуже класний, як на мене, продукт. І мені дуже приємно працювати з ними, тому що я бачу погляди людей, я бачу ці емоції. Воно того варте. Я розумію, що ми не даремно знаходимося в той момент саме там, і не даремно нас доля всіх звела, тому що нам дуже комфортно працювати разом. У нас схожі музичні смаки, схожі погляди в тому, як ми маємо працювати, що ми маємо виконувати. І от мені здається, вже роки два, можливо, навіть більше, бачите, час летить непомітно. Ми ось так разом співпрацюємо, і це дуже класний час. Я дуже рада, що в моєму житті з'явилися такі люди. А як же ж вас звала доля, ти сказала? Це дуже випадковість, насправді. До речі, це ще було до війни, навіть, мені здається, до ковіду. Давно. Так, ніби з іншого життя. В іншому житті, так? Абсолютно. Був концерт, ми там познайомилися з Андрієм, я виступала окремо, він теж. Ми познайомилися, і ми просто між собою поговорили, що класно було би десь поспівати разом. І так потім вийшло, що ми ось вже декілька років працюємо там. Я думаю, ну не буває випадковостей. Якщо ти колись щось дуже сильно хочеш, воно обов'язково збудеться. Просто все залежить від сили бажання і того, що ти для цього робиш. Ми просто якось зідзвонилися, та нота вже існувала. І вони запропонували мені, давайте спробуємо якось поспівпрацювати. Я з радістю погодилась, тому що вони мені імпонують і ніколи не жалкую про це. Ну, у вашому житті, крім співочої кар'єри, крім таноти, також є ще власна студія вокалу Home of Voice. Я не знаю, як ви на все виділяєте час, але все. Як це ваше дітище? Ви зараз мені розповідаєте, і я реально думаю, ого, стільки всього. Ну, це так, це реально як моя дитина. Не звело, а що якби наші дороги замало, що якби не замене, ти під крилом, коли бояться, що це верст. Дуже багато часу там проводжу, і це насправді добре, тому що я приділяю увагу розвитку своїх учнів, які до мене приходять, там і дорослим, і маленьким. І я розвиваюся сама, тому що, щоб навчати щось їх, мені постійно треба якісь нові течі вивчати, напрацьовувати навички. Подобається. І я дуже вдячна всім за довіру, тому що це реально як мій другий дім. І мені дуже приємно, що люди, які туди приходять, завжди, коли там заняття добігає до кінця, вони не хочуться йти. Значить, я все роблю правильно.
І як от на Рівненщині з талановитими дітьми вистачає? Ой, дуже вистачає. І з дітьми, і з дорослими. Дуже класно, що зараз люди не бояться приділяти увагу здійсненням своїх дитячих мрій. Приходять і роблять те, про що вони так давно мріяли. Я бачу, як люди розвиваються, незалежно від віку. Кожен якось в це вкладає частинку себе. Угу. Дітей талановитих дуже багато і на Рівненщині, і в мене багато діток, які приїхали з інших міст у зв'язку з війною. І дуже класно вони вивчають українські пісні, вони співають. І я рада, що я можу вкласти в їхній розвиток частинку себе. Угу. Ну і наостанок, підсумуючи от все, про що ми говорили, я бачу, що ви дуже яскрава людина. Дякую. І от мені цікаво, з яким би кольором ви себе асоціювали? Дуже цікаве питання. В мене зелені очі, але зелений колір в оці, я, мені здається, взагалі не ношу. Який колір? Мені здається, що я рожева хмаринка. Нехай буде так. Супер. Тоді я бажаю, аби оця легкість, яку несе рожевий колір і рожева хмаринка, і загалом, яку я відчуваю від вас, дякую, була протягом життя, і все вдавалося легко, з позитивом, і йшло до людей. Дякую велике. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Я теж сподіваюся на те, що я зможу це зберегти. Я рада, що ви це відчуваєте. І дуже хочу, аби це люди відчували, які слухають мої пісні. Нехай все дається. Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була рівненська співачка Катя Качановська. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Ольга Добреля. Побачимось.